Доброго дня, і добро здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт Час Змін студії Ольга Мотрич та Олег Семко. А також раді вітати сьогоднішнього нашого гостя. Я переконаний, ви очікували довго вже давно очікували на цей ефір. І ось він сьогодні відбувається. Сьогодні у нас в гостях Володимир Гройсман, очільник міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Володимир Боришовичу радий вас бачити сьогодні. В нашій студії. Вітаю. Я думаю, вітаю всіх віночан і дякую, що запросили. Я думаю, що Володимир Гросьман було б абсолютно достатньо. А те, що стосується гуманітарного штабу, це Е, як то кажуть, два в одному. По-перше, ми дуже раді бачити вас сьогодні. А по-друге, е, дійсно сьогодні більшу частину нашого ефіру ми будемо говорити про міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Е, він був створений не так давно. Він був створений, е, ну треба сказати, офіційна інформація. Це міський голова Сергій Мурунов і спільно з головою обласної ради В'ячеславом Соколовим. Вони підписали розпорядження про створення цього штабу і запропонували вам е, його очолити. Довго вагалися, довго думали. Та ні, насправді цей штаб його створення, взагалі, ідея створення, вона вже була після того, як була проведена ну, велика кількість роботи в різних напрямках. Угу. Але ми зрозуміли в тому, що по перше, те, що команда робить сьогодні, це більше ніж один регіон, тобто міжрегіональна співпраця є, і все те, що ми робимо, це не є, знаєте, спринт. Що сьогодні ми розпочали, а через два тижні ми завершимо. Це серйозна системна робота, яку треба впорядковувати, яку треба організовувати, яку треба координувати, оскільки питань є надзвичайно багато, і гуманітарний штаб він дійсно був створений рішеннями двох галів, голови обласної ради, В'ячеславом Соколовим і Вінницьким міським головою. Тоді війшли, туди війшли ну, багато, дуже багато людей з різних регіонів. А зрозуміло, що координаційний весь механізм працює тут, але він розділений на три частини робота цього штабу. Перше, це гуманітарні питання, які є на превеликий жаль, які є внаслідок війни росіян проти нас. Друге, це питання роботи з біженцями. В мене навіть я не можу навіть це виговорювати, тому що. Ну, це просто звичайні українці, які вимушені були залишити свої міста, свої громади, свої будівлі, домівки і подалі від бомбардувань і обстрілу артилерії, тобто подалі від війни, поки працює Збройні сили України. І третій – це економічний, тобто, от три напрямки, яким займається сьогодні штаб. Що стосується більш широкого напрямку, я можу сказати, що ми також працюємо. В бік підтримки збройних сил України я не буду тут заглиблюватись в якісь деталі, але це теж є можливості підтримки, тобто ми розуміємо зусилля президента сьогодні. Уряду і всіляко хочемо зробити, щоб на міжрегіональному рівні це була теж така якісна система координації, яка би зводилась до єдиного результату там, де ми можемо це робити. Тому штаб сьогодні працює це дуже багато людей різних в різних регіонах. А ну просто команда молодців, волонтерські організації, благодійні фонди всі працюють, підприємці, всі працюють на результат. Причому наше завдання нічого там особливо про це не розповідати просто робити свою справу і говорити про тих, хто це робить. А це я там сотні, сотні людей, які кожного дня працюють, і волонтерські центри і так далі. Тому всім дуже дякую за таку спільну роботу. Ми. Зараз вже створили сайт координаційного штабу, де можна в онлайн режимі побачити, що в якому напрямку було зроблено. Також кол-центр створений для того, щоб ми аналізували інформацію і розуміли, як можна покращити підтримку в тих чи інших напрямках. Але я хочу ще раз сказати, що це не спринт, а це марафон. Має бути професійність, виважена системність в діях для того, щоб... Допомагати там, де ми сьогодні можемо, і де є необхідність. А вінничани завжди були небайдужими, і я пам'ятаю, як з першого дня війни активізувалися практично усі активізувалися волонтери і громадські організації, та й звичайні громадяни, які приносили скуповували товари першої необхідності в магазинах і приносили їх волонтерам. І з часом потім стала надходити ще гуманітарна допомога з інших міст, інших країн, і її стало настільки багато, що виникла потреба ось скоординувати зусилля влади, громади, бізнесу. і волонтер. Волонтерів, аби чітко розподіляти ось цю гуманітарну допомогу, яка надходить, і переправляти надлишки, які не потрібні тут у місті, далі по регіонам, хочу собі уявити, наскільки ви говорили, що багато людей задіяні у цьому, багато ем, великі об'єми гуманітарної допомоги. Наскільки великі і наскільки складно зараз координувати ось ці об'єми, які ми маємо? Ви знаєте, і вс... тим більше враховуючи вс... сьогоднішні умови, потреби є колосальними. Як ви знаєте, по Оцінці міжнародних організацій, зокрема, ООН, у нас буде може бути більше 10 мільйонів переміщених осіб і біженців, це велика кількість. Скільки пам'ятаю, 18,2 мільйона – Це та цифра, яка оцінена зараз. Це більше 10 мільйонів. Тобто біля 4 мільйонів це люди за кордоном, і біля 6 мільйонів це всередині самої країни. Тому підтримка потрібна дуже багато. І насправді ми ще окремо координуємося з міжнародними організаціями, такі як про різнопланові програми ООН, інші фонди. І дуже важливо зараз зробити все для того, щоб всіх переміщених осіб зареєструвати, щоб вони мали можливість отримувати фінансову допомогу, яку ви знаєте, від міжнародних організацій, в тому числі там гривень. На людину плюс державні програми є, які повинні фінансувати. Тобто, завдання в тому, щоб в принципі, врешті-решт люди отримали гроші і за ці гроші могли собі придбати а оренду житла, Б, споживання, то, що їм потрібно, і забезпечити себе, просто купуючи ті товари, які їм потрібні. Тобто людям потрібні гроші в першу чергу. І тут важливо, що як тільки з'являться гроші. Це дасть можливість в тому числі підтримати економіку наших виробників, нашої мережі і так торгові мережі, і так далі. Тобто, це все такі серйозні системні питання, які потрібно вирішувати на рівні держави. Але разом із тим, все, що можливо зробити на міжрегіональному рівні, ми працюємо з різними регіонами. Ми працюємо починаючи Дніпро, Харків, Чернігів, Південь, країни. І так далі, Тобто, ну, багато різних міст з громад, з якими співпрацюють на рівні міських голів, на рівні інших влад управління. Тому потрібно більше, і це очевидно. І ми теж намагаємося тут пояснювати це міжнародним партнерам, що потрібно зробити більше. Це пріоритетне питання, але також не треба забувати ще одну річ, на яка для мене є. Теж для нас, для всіх є дуже важливою і викликає розуміння. Біженці так, вони приїхали з своїх, свого житла в інше, але є люди, які живуть в інших регіонах країни, наприклад, на Вінниччині, або на Львівщині, або на Тернопільщині, неважливо Хмельниччині, у них теж є вже сьогодні проблеми, тому що є проблема з роботою, є проблема з виплатами заробітних плат. Путін він б'є по двом, якби лініям з одного боку. Вбиваючи українців, і це справжній геноцид, і за це він має бути покараний. І це з першого дня має дуже жорстка публічна позиція, як і всіх українців, і друге це економіка. Вони знищують бомбардуванням ракетними обстрілами цивільну інфраструктуру, щоб завдати нам ще більших економічних страждань. І тому треба про цих людей всередині країни теж подумати, про те, як їх підтримати. Місцеві не місцеві не мають значення. Людина або переміщена, або не переміщена, їй потрібно жити, їй потрібно харчуватися, їй потрібна фінансова підтримка і допомога. Це великий комплекс проблем, які треба вирішувати на рівні держави. Але держава не може собі цього сьогодні дозволити, тому що є величезні економічні фінансові втрати. Ми про економіку поговоримо. І mm -hmm. Я а, там скажу свою думку з цього yeah. приводу і що вважав би правильним робити зараз. Але разом із тим треба. Щоб наші міжнародні партнери розуміли, що в цей важкий час ми потребуємо серйозної підтримки, прямого фінансування підтримки українського бюджету, в тому числі для виплат і пенсій, і інших соціальних виплат, і в тому числі заробітних плат, а в тому числі тих, хто втратив роботу, або тих, хто працює в державному секторі, Володимир Борисович, різні цифри абсолютно називаються. На жаль, дуже сумні і Цифри зі сльозами я маю на увазі саме зі сльозами. Це інформація тих людей, які е, перемістилися, які вимушені все-таки були поїхати втікти, втікати від тих обстрілів, від того жаху, який створили російські агресори. А з іншого боку, по-перше, в мирний час ми Вінницю завжди сприймали як транзитну область. Вінниця має найбільшу мала і має найбільшу логістичну мережу по всій Україні. Від цього нікуди не дінешся, найбільший кілометраж. <кій> І вона підтвердила ще раз саме ці показники. Чи як на сьогоднішній момент готова готовність Вінниці і Вінницької області до з одного боку, я скажу так, одна хвиля переміщених осіб вже у нас прибула і вже через Вінницю, і хтось залишився тут? З іншого боку, ну я... я очікую так само, як і інші експерти, очікую, що зараз, коли будуть створені коридори, якщо вони спрацюють, дай Бог, щоб все таки люди з східних і з південних областей могли виїхати коридорами, вийти коридорами, вони в все одно частина з них піде через Вінницьку область, і буде шукати кращого життя. Хтось, можливо, тут залишиться, хтось, можливо, поїде далі. Як на сьогоднішній момент Вінницька область і Вінниця, в тому числі, готова до цього? А, дозволю собі дещо уточнити: ви назвали все: і дороги, і географічне місце розташування, але найцінніше, що у нас є сьогодні, це вінничани, українці, у яких є дуже добре і тепле серце. Я це говорю не по якимось е чуткам. А я це бачу. Ми зустрічаємося багато із переселенцями, їх е приймають, їх обігрівають, підтримують цих людей. Це точно такі ж українці, як і ми всі, але у них зараз е дуже складний період часу. Всім складно, але тут е теж є особливості. Тому саме головне, що у нас є: це люди. Люди допомагають, підтримують. Е Надають всіляку всебічну підтримку, і продукти, і обігрів. Ну, все абсолютно, це саме головне. Що я можу сказати ще? Те, що от команда і обласної ради на чолі з В'ячеславом Соколовим, і команда наша на чолі з Сергієм Маргуновим, це і депутати, і підприємці, абсолютно всі. Над надзвичайно зараз є згуртовані, роблять все залежне, в тому числі і голови громад в області, які теж взяли на себе величезний ношу, величезні навантаження, в тому числі фінансового характеру. Я вже не говорю про фермерів, про підприємців, які виробляють продукцію. Вони всі дуже охоче займаються волонтерством, благодійністю. Навіть ну це не благодійність, а просто допомога один одному, і це от, головна запорука. Тому роботи. Дуже багато завдань дуже багато, і все те, з чим ми стикнемось в рамках своїх можливостей, тому що ми в ніякому разі не підміняємо військову адміністрацію там більше там таких державних питань з точки зору оборонного характеру, в тому числі підтримки бюджету, фінансування громад, це їхня відповідальність. Вони зараз цим займаються, і дуже важливо, щоб вони працювали, знаєте, так, на, на випередження, щоб вони прогнозували, які є проблеми в, на місцевих бюджетах, місцевих рівнях, для того, щоб все це збалансувати. Ми тут готові тільки допомагати і, і підтримувати. Тому ми будемо готові до розвитку будь-якої ситуації, зрозуміло. І я ще раз хочу сказати: просто подякувати нашим українським воїнам, професійним воїнам, які. Виконують просто неперевершено свою роботу, це навіть не робота, да. вони просто дійсно знищують ворога, знищують Путіна, і взагалі-то я вважаю, що у нас єдиний шлях це розгромити військовий потенціал расистів, і це такий термін є абсолютно правильним, бо це нацисти, це фашисти. І те, що вони робили Буча, Ірпінь, Гастоміль і інші громади навколо країни, черні... навколо Києва, Чернігівська область, Сумська область, Харківщина. Подивіться, вони просто знищують Харків, вони знищують Маріуполь. Там сьогодні наші азовці, хлопці і марпехи, вони дійсно б'ються як леви. І вони будуть битись. І ми це бачимо, чуємо, розуміємо. Тому нам потрібно максимально. Консолідація на військовому фронті перемоги, але беззаперечно нам потрібна ще і перемога на економічному фронті. Тому всі, всі все це дуже дуже взаємопов'язано. Все дуже взаємопов'язано. Як ви сказали, що битву виграє армія, а війну все ж таки виграє економіка. І тому нам потрібно. Зараз уже думати про те, як підтримувати економіку і зараз, і потім відновлювати після війни. І ще хочу повернутися до міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Його роботи, вінницька громада надає соціальний гуманітарний захист внутрішньо переміщеним особам і знаю, що є соціальний пакет, який внутрішньо особи можуть отримати у Вінниці. Їх є багато внутрішньо переміщених осіб чи реально усіх. Забезпечити допомогою сьогодні і що входить у, цю соціальний, у цей соціальний пакет. Так, а в чому варіант? У нас варіантів інших немає. Робити все те, що потрібно робити, як би це важко не було. Тому створені волонтерські пункти. Я, до речі, не сказав про те, що встановлені достатньо добрі взаємостосунки з міжнародними партнерами в ряді країн, в тому числі працює серйозна програма побратимства з різними регіонами. От буквально нещодавно були домовленості вже чергові з міського голови Маргунова Сергія з колегами в різних країнах, і зараз теж буде долучена нова партія гуманітарки в Вінницю, і все, все те, що людям потрібно, і все те, що буде можливо, це буде зроблено. Але я наголошую на тому, що нам потрібно все ж таки переходити в формування систем фінансування. Кожна переміщена особа повинна отримувати певну суму в місяць для того, щоб вона могла забезпечити мінімальну потребу в своєму житті. Оце саме головне. Тому на це треба зараз більше орієнтуватись. Дуже важливо, я хотів би звернутися до всіх переміщених осіб, щоб вони зараз реєструвались в системі. Я знаю, що система працює важко. Вона блокується певною мірою, тобто, ну технічно є проблеми з нею, але разом із тим приходити в ті органи влади, які реєструють, хоча б реєструвати, залишали, залишати свою заяву особисту справу, і потім їх будуть заводити в систему. Чому важливо, щоб вони були в системі? Тому що тоді вони можуть претендувати і на державну допомогу, і легше буде нам співпрацювати з міжнародними організаціями, які надають теж таку підтримку із глобальних донорських фондів світових. Ну, це такий облік. Тобто, так, ми так. маємо чудово розуміти, скільки у нас є, як у нас є, щоб розробити свої сили. Це має назву оцінка потреб. Угу. Ми маємо дуже чітко розуміти і оцінювати, які у нас є потреби, скільки людей, які в них є потреби, і що для цього потрібно. Оце, врешті решт і гуманітарний штаб теж над цим працює, щоб ми оцінили реальні потреби в розрізі там, тижня, місяця. І більшого часу ну от, наприклад, тільки на 10 квітня. Е, за повідомленням е, знову таки, Вінницької міської ради, е, станом на 10 квітня у Вінниці зареєструвалося вже 18,5 тисяч. Так. Це тільки Вінниця, тобто Вінницька територіальна громада, сьогодні має 12, значить воно вже буде трошечки більше, а по Вінницькій області, напевно, і ще більше. 90 <кій> було на постаном на вчора таких людей, які по яким ми маємо дані: 96 тисяч. Але ми розуміємо, що таких людей є більше, тобто, скоріше це декілька сот тисяч, uh -huh. але поки що вони не дійшли до е, реєстрації. Тому ми просимо всіх голів громад, всіх хто має відношення до влади, цих людей просто мотивувати, щоб вони приходили, і ми розуміли, будемо розуміти потреби. Ми uh -huh. одразу будемо вирішувати в тому числі ще друге глобальне завдання це. Доступ дітей до дитячого садочку, до медичних закладів, до закладів освіти це є теж дуже важливо для всієї місцевої влади. Але я наголошую на тому, що у нас є ще елемент міжрегіональний, коли ми співпрацюємо з різними областями, з різними громадами, намагаємося координуватись. От зараз ми закінчили розмову з Дніпром. Там є певні потреби, які ми повинні організувати. І ми їх організуємо, ну це вже. Туди, на ту, в ту територію, де є активні бойові дії. Ми це розуміємо, працюємо і знаєте, як кажуть, моя хата повсюду. Моя хата всюди. Ми максимально намагаємося це робити. Команда, команда супер, я хочу сказати, що вся наша місцева команда вона супер. І регіональні команди теж дуже хорошо себе проявили. Я, це дуже добре. Цю фразу розберуть розтягнуть точно на цитати наші журналісти Володимир Гройс, моночільник міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Сьогодні гостем першого вінницького мультимедійного проєкту Час змін». ідемо на невеличку коротку паузу, і потім обов'язково повертаємося і будемо говорити про економіку. Вітаю всіх, хто приєднався до першого війського мультимедійного проєкту Час Змін в студії Ольга Мотрич та Олег Семко. А також ми продовжуємо розгову, розмову з сьогоднішнім нашим гостем. Нагадаю, Володимир Гройсман, очільник міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Сьогодні гостем першого військового мультимедійного проєкту Час Змін. В першій частині ми говорили про два напрямки роботи штабу. Деталізовано пан Володимир відповів на гуманітарний і на допомогу біженцям. Хоча один від одного, так само як і зараз від третього, розділити практично неможливо. Але все таки, зараз. Зробимо акцент, я дуже вас прошу зробити акцент саме на економічному блоці, адже економіка дуже широке поняття, дуже важливе поняття і дуже необхідне і для перемоги, і для життя. Давайте розпочнемо тоді з міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу в основі економічного напрямку, що в штабі закладено, як правило, це сприяння релокації підприємств. якщо підприємства переїжджають з зони бойових дій. То вони розмі можуть розміщуватися в Вінницькій області, в, в регіонах різних, і такі приклади вже є. Є команда людей, в, в, яка входить в міжгіональний координаційний штаб і на рівні області міста, і вони цим питанням займаються, і там, де потрібно сприяти, вся наша команда тут сприяє, щоб це було швидко, без будь-яких затягувань і так далі. Хоча це непростий процес. Давайте з економіки. Да. Перше питання, яке є, це питання навантаження сьогодні на. Бюджет країни в цьому році ми маємо на обслуговування боргу країни витратити більше 580 мільярдів гривень. Тільки тому... на обслуговування? На обслуговування і повернення. Так, 580 мільярдів. Тобто, я вийшов з такою пропозицією, напрацьовував нашої команди про те, щоб провести перемовини з нашими партнерами: Сполучені Штати, Великобританія Європейський Союз, на час війни, щоб вони на себе взяли. Обслуговування і виплати по цьому боргу, це вивільнить ресурс всередині країни, який ми можемо направити на дві цілі. Перше, це питання фінансування Збройних сил України і забезпечення все, що необхідно. Другий напрямок це на підтримку людей, в тому числі на підтримку тих напрямків, про які ми говорили перед угу. перервою. А це два найважливіших питання. Тепер, що стосується економіки, нам потрібні більш сталі серйозні підходи до. Формування, е, поточних рішень, які можуть сприяти ну, певній стабілізації на певному рівні економіки, та більш спокійного проходження е, цих випробувань. І тут питання, в тому числі, е, постає надзвичайно гостро питання логістики. У нас заблоковані наші морські Спорти. порти. Це означає, що експорт, імпорт, а у нас експортно орієнтована економіка. Сьогодні потерпає. це означає, що нам терміново потрібно вибудовувати нові шляхи, нові взаємозв'язки з країнами Європи, щоб через них експортувати нашу продукцію. Це питання номер два. Все те, що стосується релокації підприємств, та ж сама позиція, бо коли переїжджають підприємства від зони бойових дій, вони також з ними також переїжджають їхні. Працівники їх треба розміщувати і треба вирішувати е, ці проблеми. Плюс я вважаю, що треба впорядкувати податкову і митну політику всередині країни, тому що певні рішення прийняті, але є певна різність на да, з точки зору, наприклад, податкової системи Чернігова. Коли Чернігов більше на 70% сьогодні зруйнований, його треба відновлювати. А інших регіонів, які сьогодні працюють, це мають бути абсолютно різні, різні підходи. Тому питання економічного характеру вони потребують таких достатньо серйозних рішень, які дозволять нам все ж таки компенсувати, навіть не компенсувати, а втримати на певному рівні нашу економіку. Коли ви говорили про підтримку осіб, які постраждали внаслідок війни в Україні, ви згадували таку важливу річ, що в ідеалі було би перевести допомогу цим громадянам в грошовий еквівалент. Наскільки це реально, враховуючи ось і нинішні умови, і зовнішній борг України у більше 500 мільярдів гривень, ми, наскільки ми, це реально і про яку суми йдеться? Ми всі війду? повинні розуміти єдине, що гуманітарна допомога продуктами харчування одягами, вона відіграє. Повинна відігравати от в перший період свою роль. Далі має бути зовсім інша система підтримки людей, і вона якраз базується на формуванні виплат виплат людей на підтримку їхнього життя. Сюди треба залучати не тільки внутрішні кошти, бо в нас їх теж немає. Да? Як ми говорили про економіку, а і кошти донорів міжнародних організацій. І це теж чим потрібно працювати сьогодні. Я знаю, що уряд над цим питанням працює. Я вважаю, просто, тут потрібно працювати дещо на випередження, тому що дуже важливо, щоб наші міжнародні партнери вчасно приймали рішення. Дуже важливо, щоб ми дуже чітко окреслювали, яка у нас є потреба в тих чи інших фінансових ресурсах і інструментах. Тоді це буде більш ефективно. Тобто, ну зараз я думаю, що цей процес впливає. Я не один раз публічно говорив, що я готовий допомагати. Там, де потрібно, там, де я можу бути корисним, і там і допомагати і уряду. Урядовцям це не має ніяких проблем з цим для того, щоб максимально швидко ці рішення були реалізовані, пане Володимире. Ми в даному випадку, я маю на увазі Вінницька громада. Ми завжди. Завдяки вашій команді і завдяки роботі, ми завдяки ми завжди відрізнялися своєю структурованістю. І завдяки структурованістю, стру, структурі ми і досягли. Ми знову таки кажу, наша Вінницька територіальна громада і досягла таких висот, і такого рівня життя. А наступне, наступна програма, структурна програма це була програма Стратегія 30. Звісно, ніхто не міг. Закласти в неї ніхто не міг навіть собі уявити в страшному сні, як то кажуть, що у нас буде таке горе, таке нещастя, буде така війна. Скажіть, будь ласка, як і коли буде передивлятися, переосмислюватися і напевно переписуватися саме оця от програма програма розвитку нашої громади стратегія 30? Ну, ми завжди концентрувалися з 2006 року на проблемах міста? Але в 2020 році, завдячуючи вінничанам і їхній довірі, фактично ми отримали мандат на представницьку владу в регіоні. І насправді, от стратегії, які формувалися, вони почали формуватися по всім громадам. Зараз війна, яка нас переорієнтовує на інше рішення. Але правда в тому, що ми повинні бути системні, ми повинні бути дуже професійні в цих умовах. І е, саме команда по таким критеріям сьогодні працює. Е, перше, наше завдання це наша перемога. Перемогу потрібно, можливо досягти двома напрямками: перше це знищення е, путінської фашистської військової машини. Тобто, мова йде про те, щоб знищити його військовий потенціал для вторгнення. І українські війни, українські війська, збройні сили, сили України і інші підрозділи. Вони дуже прекрасно виконують цю роботу. Фактично, там тисячами знищують танки, десятками тисяч вже знищують цих неонацистів і фашистів. І це все ослаблює мілітарну силу Путіна. Він не зможе, він не зможе далі продовжувати свою таку вбивчу ходу. Я вже як я багато зараз спілкуюся з міжнародними партнерами. І здаю інтерв'ю міжнародній пресі, особливо на початку. Я їм казав про те, що якщо ви собі, якщо би план Путіна за 3-4 дні захопити Україну відбувся, де би його були сьогодні війська на кордоні з країнами НАТО, Західний кордон України і Східний кордон НАТО і Європейського Союзу, це питання було б абсолютно хто їх зупинив? Українські війни і українське суспільство, і це рятуючи не тільки себе і своє життя, і своїх рідних і близьких, і свою землю. Вони зараз фактично рятують весь західний світ, тому що Путін напав не тільки на Україну, він нападає на всіх, хто є представником західного світу, у якого є цінності. В цій мерзоти в неї цінності в нього немає. Він перейшов цей Рубікон. Да, то тобто він пішов убивати, убивати за етнічним принципом. Вони ніколи нас не, не, не поважали, ніколи до нас не ставились. Знаєте, з теплотою і любов'ю. Це ніколи не було такого, і я багато про це чув, будучи і прем'єр-міністром, головою Верховної Ради. Знаєте, десь якісь відголоски різні були там інформації, і ми це зараз бачимо, що це все було правда. Тому ми сьогодні українські воїни захищають не тільки себе, а захищають весь західний світ. І тому на завдання західного світу бути більш рішучими. Так багато зроблено і по зброї, там і по підтримці. Але я хочу сказати, цього недостатньо. Я їм говорю про це в очі: що цього недостатньо. Треба зробити більше для того, щоб ми добились перемоги військової, тобто знищення його потенціалу, щоб вони далі горіли в своїх танках, щоб ми навіть не встигали стріляти по, по Україні, збивати їхні літаки, збивати їхні ракети, знищувати все те, що е, вони направляють як вбивчу зброю е, для нас. І друге питання. Це санкції, санкції, які зупинять економіку, вбивчу економіку Росії. Його вся економіка в крові. вся економіка в крові. Я тут згоден з Борисом Джонсоном, прем'єр-міністром Великобританії. Ми достатньо добре з ним знайомі. І він завжди був займав таку дуже жорстку позицію по відношенню до росіян. Завжди, от я пам'ятаю, там і сімнадцятий, вісімнадцятий рік він був міністром закордонних справ. Великобританії, він завжди, от в таких бесідах і публічно, він завжди був дуже жорсткий. Дуже. І зараз він просто це демонструє вже дуже чітко, вже з позиції прем'єр-міністра Великобританії. Так він сказав, що в 2014 році Росія не заплатила ту ціну, яка мала би заплатити за вторгнення на Донбас і анексію Криму. І він був правий. Тому що оцей кінжал, у них є ракети, да? це сверхзвукові, вони були поставлені на озброєння по-моєму, в 2018 році. В 2018 році і ніхто на це не звертав уваги. У нас була беззуба політика Німеччини, беззуба політика Франції. І ми говорили з ними, якби ми не говорили, якби я особисто не говорив. Да? На всіх переговорах, на всіх рівнях, його треба зупинити, треба посилити йому санкції. Нам треба оборонне озброєння. Вони всі говорили, давайте ми не будемо його дратувати. Ми все контролюємо. Що вони до фактично, коли говорять про те, що буде третя світова війна, я можу більше того сказати. Вона вже розпочалася, але вона локалізована. Завдячуючи українським Збройним силам, вона локалізована, але треба зараз відбити цю навалу, знищити його потенціал. А санкції які введені проти нього, мають бути ще більш жорсткими. І коли я чую в різних столицях європейських говорять про те, що зараз не час ембарга на нафту і на газ, абсолютно категорично з цим не згоден. Треба вводити ембарго і на нафту, і на газ. Так це всі мають заплатити свою ціну, але його треба зупинити. Інакше ці всі втрати. Ми будемо нести, ми українці. <клес> Сита Європа не готова. І ми бачимо цю ситуацію. А я би так не сказав. Мало того, я от хочу: що ми зараз маємо? Ми зараз, в принципі, спілкуємося в такому невеличкому проміжку, адже у Франції зараз йдуть вибори. І, в принципі, в другий тур вийшло і Ліпен, і Сарказі. Та не Сарказі, а Макрон. Макрон. Макрон, вибачте, Макрон вийшов. Насправді ну, зрозуміло, що Макрон буде президентом Франції, тут немає жодних сумнівів. Але... Наскільки він як один з ключових європейських лідерів відіграв роль стримунь? Я пам'ятаю, він приїхав до нього. Щось там поговорив, да приїхав, а нічого не змінилось. Оці всі діалоги з путіним вони були діалогами слабкості. Австрійський представник так само він поїхав. Прем'єр прем да, да я да. до речі. Я не знайомий з австрійським прем'єром. Я його не знаю. Я і Макрона не знаю. Я знаю канцлера Шольца Німеччини. Вони займають мляву позицію. Вони намагаються знаходити якісь дипломатичні рішення. Вони мають діяти дуже жорстко і предметно. Україні потрібна важка зброя, вона повинна бути вже на передовій. Україні потрібні літаки, вони повинні бути на передовій. Якщо ми кричимо їм про те, щоб закрити небо, Ми ж не говоримо про закрити небо, тому що нам робити немає чого, тому що у нас десятки, сотні, тисячі обстрілів, в тому числі використовуючи бойову авіацію, в тому числі використовуючи ракети, які були побудовані в тому числі, коли проти нього світом були задіяні санкції. Вони всі мають переосмислити взагалі рівень колективної безпеки в, в світі. І це все є питаннями негайні, негайними, і в тому числі по економіки. Тобто я вважаю, що цих два фактори вони будуть вони спричинять зупинку Путіна, і третє, що я вважаю, треба все зробити для того, щоб відібрати у нього владу. Володимире Борисовичу, щодо антиросійських санкцій. Ми всі чекаємо, коли вже вони нарешті почнуть працювати, аби ослабити Росію як державу. Коли можна чекати результатів від антиросійських санкцій, санкції, санкції працюють сьогодні, але все ж таки є певні ухиляння від санкцій. З іншого боку, вони не є повними. Є абсолютно чітка позиція України. Вона є абсолютно адекватною. По всім по всій фінансовій системі треба відключити СВІФТ, міжнародні системи переказів. Відключили на окрему групу. Зараз зробили вже 5 хвиль санкцій, і вони все більше і більше зупиняють економіку Росії, і це факт. І будуть повертати, і це буде ну, бек тобто, ЮССР. Ну, тоді, коли mm -hmm. у них вже не було взагалі нічого, да, дефіцити. Але на це все потрібен час. Тому нафтове і газове ембарго, заборона купівлі, ну це буде ну, такий шоковий удар, який дуже швидко посадить їх на одне місце, і вони зупиняться. Тому що е, відправляти сюди війська. Відправляти сюди і техніку, відправляти це ж все кошти, це фінанси. І кожен, хто працює сьогодні з Росії, кожен, будь-яка світова компанія, будь-яка світова мережа, будь-хто, вони всі є спів, співучасниками цих звірств і вбивств. Ніхто ніколи в житті їм не вибачить бучу вбитих дітей, і жінок зґвалтованих. І це ніхто ніколи їм не вибачить. І я вважаю, що не вважаю, я впевнений, він розпочав свій шлях в Нюрнберг, так як це було з Гітлером. Путін і є Гітлер в сучасності, і він за це повинен буде відповідати. Я взагалі не уявляю, як хтось його може за це вибачити. Я, я, я не знаю. Крім можливо, півден, північної вибачте Кореї угу. а, там або Сірії Асада вбивці, точно такого ж, або білоруського. Диктатора Лукашенка, тобто, все це от такий проти антидемократичний антилюдський світ. А ви сказали про міжнародних партнерів? Так я хочу вам підкреслити, що на мій погляд погляд, суспільства люди в західних країнах, вони на 100 голів вище, ніж деякі їхні лідери. Бо суспільство вимагає більшішучих дій в різних країнах. Люди виходять на вулиці, люди виходять з протестами. А у їхніх лідерів деяких не вистачає стержня. Вони або бояться, або не підготовлені для того, щоб бути лідерами в складні часи. Ну, ось певну роздвоєність. Ми зараз також бачимо по Європі. Якщо говорити, наприклад, та сама Німеччина в Дортмунді, по-моєму, чи в Дюссельдорфі одразу в один день, в один момент було три три заходи: один захід про український, інший про російський, а третій взагалі просто за мир. Так все, що робиться на Заході, проросійське, це все ФСБшна історія. Тобто в них там зараз в Кремлі є серйозні розбори, між тим, куди дівались гроші, які там вони направляли на формування агентури і так далі. А така агентура є по всьому світу, в тому числі, і я вважаю, що Путін дуже багато підкупив чиновників європейських Комусь він давав посади, а когось вони підкуповували коштами. І це все, я думаю, теж є предметом окремих розслідувань, і все це вилізе потім на, на, на суд людський і Божий. Це однозначно. Тому в більшості суспільств те, що я бачив в стратегічні дослідження, немає ніяких двох думок з точки зору підтримки добра або зла. Добро це Україна, зло це Росія. І тут немає жодного ніякої дискусії. А те, що вони будуть провокувати ці речі, так, те, що він хотів розколювати е, всередині Європейський Союз і країни НАТО, це очевидний факт. Але умиротворення його вже всім має бути очевидним, що це шлях у нікуди, і ми не повинні бути, стояти на порозі якогось знищення людства. Його треба зупинити. І це саме головне завдання, яке стоїть перед усіма, але найвищу ціну за це, якщо можна так сказати, віддають українці. Сьогодні платить Україна. Пане Володимире, і на завершення знову таки повертаюся до вечірнього, до, ну, те, що я побачив вчора в пізно вечері у вас на сторінці. Я маю на увазі саме стосовно хімічної зброї. Не буду зараз конкретно обговорювати, так як я точно не спеціаліст в хімічній зброї. А чи знову таки на вашу думку, на думку експерта, можна так сказати. А, чи... Чи є варіант, чи є сценарій, по якому витягнеться чемоданчик з червоною кнопкою? Я не є військовим експертом. Ви політичним експертом. Я можу сказати тільки єдине, що він перейшов межу. Він використовує різні, різну зброю для знищення українців. І те, що вони є. Тією країною, яка має і ядерну зброю, і хімічну зброю, то ризик застосування цієї зброї є завжди. Це повинні всі розуміти. і Я думаю, що всі все розуміють. Тому а, треба розуміти, які є сили для стримування цих речей. Яка ситуація всередині військового керівництва? Я навіть не можу, я не можу використовувати нормальні слова до військового керівництва ну... Росії. до цих вбивць. Ми також себе стримуємо. Да. Ну, я, я не можу, от, Ти говориш а потім себе зупиняєш, тому що ну як їх можна назвати військовим керівництвом? Як можна взагалі цих орків, та навіть орками їх не можна назвати? Да, до речі, цих орки просили вбивць. Їх, їх не, не цих, ображати. Не ображати да. цих, вбивць, цих вбивць називати військовими. Я не розумію цього. Це просто вбивці, терористи і злодії. Так от я хочу сказати, що там є всередині певна процедура прийняття рішення щодо застосування зброї. І навіть є такі думки, що а, Путін, якщо навіть би хотів їх запустити, то він не зможе це реалізувати. Це не, не фізична одна кнопка. Мається що... на увазі одноосібно. Да, там є п'ять людей, які мають це зробити, і на якомусь етапі це можуть бути великі збої. Але є зброя стримування його ядерного потенціалу, і він це розуміє, що Ну якщо, не дай Бог, це трапиться, то ну це кінець людства взагалі, і росіяни мають це розуміти. Тому рад, рад, рад порада моя. Там я навіть звертався до військових, ну не до військових до цих вбивців, да? щоб поки ви нікого не вбили, поки ви не створили військовий злочин. Лишайте свою зброю і рухайтесь в бік українських військ. Вас ніхто не буде чіпати, якщо ви не створювали. Здавайтесь у полон. А зараз вже сказали європейці, що вони готові надати їм політичний притулок, якщо вони складуть свою зброю і підуть у полон. Там, по-моєму, ще й це теж є абсолютно нормальна історія, при якій можливо їх роззброїти не тільки шляхом знищення, а шляхом того, що вони складуть свою зброю. І заживуть зовсім іншим життям не тих злиднів і фізичних вбивств а іншим життям. І декілька хвилин у нас залишається до завершення ефіру. Хотілося б закінчити оптимістично, уже подумати трішки наперед, подумати про те, як буде розвиватися наша економіка після війни. І е, час вашого прем'єрства це 2016-19 рік. Припав також на досить таки непростий період історії України. І разом з тим економіка тоді зростала: зростали пенсії, зростали заробітні плати і е, зріс рейтинг України загалом. Чи бачите ви? Як відновлювати економіку після війни уже зараз? Чи є у вас а, звісно, бачу. І більше того, я вважаю, що такий план має бути підготований вже зараз. Ми дуже ми повинні хорошо до цього підготуватись. Це має бути створений план відновлення і абсолютно чітка команда, яка здатна його втілити, але також потрібно вибудувати дуже професійні інституції всередині влади професійні інституції, чому сьогодні росіяни отримують е, поразку. Військово і знищують їх, тому що за 8 років, з 2014 року, у нас було сформовано професійне українське військо. І, завдячуючи їм сьогодні, тільки їм вони зупиняють, знищують і захищають. Це таке ж саме військо має бути у всіх сферах управління державою професійне, підготовлене, системне, що стосується нашого майбутнього. Зараз у нас є шанс на перезаснування української держави. Один із ключових пріоритетів це наша повноцінна інтеграція до Європейського Союзу. І зараз, як ви знаєте, ми вже отримали там по процедурі опитувальник, який ми будемо заповнювати для того, щоб передати заявку на вступ і стати кандидатом. Так от, наше завдання інтегруватись. у нас має бути. Суперсучасна економіка, яка інтегрована до світової європейської економіки. У нас має бути верховенство права. Врешті-решт. У нас має бути професійна система безпеки всередині країни. У нас повинна бути якісна система освіти, медицини інфраструктури. Це все має бути відновлення, але це не повинна бути можливість побудови якоїсь старої е гібридної системи. Ні. Зараз це унікальний шанс після нашої перемоги перезаснувати державу і зробити її державом, лід, державою лідером серед Ліги е, демократичних держав. Це можливо, це величезна робота. Вона займе. А, вона займе біля 10 років. Але я говорю правду. Після завершення війни за 10 років ми зможемо побудувати дуже сильну, дуже Ефективну і якісну державу. Але для цього нам потрібно всім буде зібратися і зробити це один раз, але надовго. Інакшого варіанту я не бачу. Це саме головне питання: чіткий план відновлення України, і він має бути зараз. Володимир Гройсман, начальник міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Сьогодні був гостем першого вінського мультимедійного проєкту Час змін. Пане Володимире, дякую вам. Дякую вам. Все одно в кінці програми вийшли на стратегію 3-0. Ну, буде не 3-0, а 31-32 або, можливо, так і залишиться 3-0. Я хочу всім, всім українцям, всім іночанам побажати перемоги і миру. Миру через нашу перемогу. Дякуємо, що завітали Дякую. сьогодні до нашої студії. Знаєте, 100% безпечно почуватися, напевно, сьогодні не можна у жодному місті України, але те, що Володимир Гройсман у Вінниці, це все, все ж таки психологічно заспокоює. Я не можу бути десь в іншому місці. І це і по-людськи, і а, морально правильно. А, бути там, де це най... ти найбільше може бути ефективним і де ти найбільше необхідним. Але я вам хочу сказати, що з перших днів війни я найвищому керівництву держави сказав про те, що я готовий бути в будь-якій точці, там, де буде потрібно мій досвід, мої здібності. Тому, якщо буде потрібно, щоб я був в іншій точці, я буду там ефективно працювати. Але е, я спокійний в тому, що Вінниччина і Вінниця, е, тут є хороша професійна команда саме головне є прекрасні люди. Але мені здається, що вже настільки це все за цей час зміниться, якась регіональна приналежність, що ми по справжньому стали вже єдиною нацією українцями. Щиро дякуємо вам. Ну що ж, Ольга Мотрич та Олексимко, дякуємо, що ми разом дякуємо за те, що ви нас слухаєте. Дякую за те, що ви нас дивитеся. і все буде Україна.